Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє. Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, 18 серпня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Масове обурення пасажирів громадського транспорту та працівників Калинівського ринку. Керівника філії «Укрексімбанку» затримано на хабарі. Інформація про залишки ліків у лікарнях відтепер буде відкритою для пацієнтів. Масове обурення пасажирів громадського транспорту та працівників Калинівського ринку. Вони готові були перекрити дорогу, якщо представники влади їх не почують. Запевняють, посадка пасажирів у маршрутки неподалік Калинівського ринку відбувається з загрозою для життя. Чи таки перекрили дорогу обурені чернівчани і чи почули їх владники, знає Ольга Андріцька. Величезний транспортний потік, та попри це пасажири громадського транспорту, а це і діти, поспішають до своєї маршрутки. Біжать дорогою, хоч це надто небезпечно. Лишень, аби встигнути. Скажеться, весь цей хаос виникає, бо спеціально облаштованих зупинок неподалік Калинівського ринку немає. І маршрутки зупиняються де завгодно. Дотепер, що не можна зробити, три зупинки для людей? Можна, просто нема бажання. Гроші пощібали з усього, з парковщиків, з того. Їх не входить. Як народ має їхати, як має добиратися додому? Ситуація кожен день насправді жахлива. Кожен день штурм, багато людей. Нема проблема в організації, я так думаю, просто на місці. Повинні бути турнікети і повинні бути... визначені місця конкретно. Це 30-ка, це 31-й, це 40-й. Люди будуть знати чітко, де це місце. Покладений турнікет і просто жахливої ситуації вона сама по собі пропаде. У 30-го маршрута, 31-го такої посадки, як такої, немає. От ви бачили самі, що автобус тут стає, то там, то тут, то там. Я думаю, що це створює небезпеку. Чому? Тому що люди бігають по дорозі. Рух машин тут достатньо великий. Ця проблема в нас, відколи цей базар, ще ніколи не було у нас нормальної посадки, тому що ми требуємо, щоб на кожен маршрут був в своє місце посадки. Там чи стовпчики зробіть, чи на асфальті, тому що людина має прийти. От люди приходять, ми не знаємо. Допустимо, ми вже знаємо, де нам ставати, куди нам бігати, як ті вівці, вибачте, за грубість. А люди приїжджають з дітьми, де маршрутка стає, де маршрутка. Як буде на кожен маршрут віддільне своє посадочне місце, в нас не буде цього столпотворення. А по-друге, цих чернівчан обурюють, що на їхню думку маршрут Маршруток бракує. І через це, розповідають, їхати доводиться, як оселедцям в банці. Маршруток обов'язково треба більше, тому що їх не вистачає. В сезонний період вони уїжджають на Калими, то вони мають десь в гори везуть людей, туристів, дітей, то вони в Одесу везуть людей. На маршруті вони числяться, але їх немає. Набивають вплотную, як кажу, огурси в банки. Дихати немає чим. Їм підняли на 4 гривні, думали, що трошки легше нам буде. Ні, нам ще важче. Через те, що в цьому випадку права пасажирів громадського транспорту не захищені, Калинівський ринок втрачає своїх покупців, вважають приватні підприємці. Запевняють, буковинці надають перевагу великим супермаркетам, бо там немає такого хаосу і, як вони це характеризують, нелюдських умов для пасажирів. Велике скоплення народу, дуже важко сісти, хаос, черги, про черги ніякої не може бути й мова. Хочеться, щоб автобуси ходили з якоюсь періодичністю. Деякі працівники Калинівського ринку та пасажири громадського транспорту вже ладні були перекрити дорогу, щоб бодай в такий спосіб донести свої прохання. Та владники таки відреагували і пообіцяли. Визначено схему щодо розміщення паркування транспортних засобів. Зараз буквально хвилина хвилини під'їде начальник транспортного відділу і детально покаже конкретно місце, де буде передбачено і реалізовано дане паркомісце. Наша головна задача – забезпечити не відстій транспортних засобів, а можливість припаркуватися, забрати людей і поїхати. Тому я думаю, що ми будемо розглядати питання в
облаштування паркомісця для саме цих потреб. Заступник Чернівецького міського голови запевнив, що працюватимуть і над вирішенням проблеми нестачі маршруток, які курсують у напрямку Калинівського ринку. Ситуація зараз наступна. Якщо ви знаєте, у нас на минулому конкурсі в Калинівському напрямку виставлялися оборотні рейси на конкурс. Зараз моєю ініціативою на виконкомі було прийнято рішення виставляти маршрути. Тобто тепер іде контроль не за окремим рейсом оборотним, а за маршрутом 30 чи 31. Якщо туди входить 5-6 підприємців, несе відповідальність одна юридична особа. І договір буде підписуватися з одною юридичною особою або фізичною. Тому у нас буде можливість контроль здійснювати набагато ефективніше. Коли воно нарешті буде? Оголошення конкурсу плануємо на наступний тиждень оголошення конкурсу. Згідно нових правил, які прийняті були виконавчим комітетом, я думаю. Чернівецький репортер уважно слідкуватиме, чи будуть виконані обіцянки, і розповість про це у наступних сюжетах. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Керівника філії «Укрексімбанку» затримано на хабарі та незаконному відчуженні майна. Працівниками Служби безпеки України та прокуратури на одержанні неправомірної вигоди у сумі 60 тисяч гривень затримано керівника чернівецької філії «Укрексімбанку», 100% акцій якого належать державі. Вказана посадова особа отримала кошти від фірми за сприяння у передачі в оренду цілісного майнового комплексу належного банку. Крім того, прокуратурою Києва задокументовано ще один епізод протиправної діяльності даної особи. А саме одержання ним 10 тисяч доларів США за незаконне відчуження майна, яке знаходилось на відповідальному зберіганні «Укрексімбанку». Першочергові слідчі дії тривають. Посадовця Держархіву, якого спіймали на хабарі, відсторонено від посади. Також йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативним запобіжним заходом у вигляді застави у розмірі 128 тисяч гривень. Нагадаємо, 14 серпня правоохоронці затримали вказаного посадовця після одержання хабара у розмірі 1350 євро. Дану суму він вимагав та одержав від громадянина за виготовлення та видачу фіктивних архівних довідок про місце народження його батьків. Досудове розслідування триває, його хід перебуває на контролі керівництва прокуратури Чернівецької області, інформує прес-служба обласної прокуратури. Викрадений у Великій Британії Volkswagen намагався ввести через україно-румунський кордон 32-річний громадянин Румунії. Під час перевірки наданих документів водія у пункті пропуску Порубне відбулось спрацювання бази даних Інтерпол на вище вказаний автомобіль. У результаті чого автівку разом із її водієм було затримано та поінформовано представників Інтерполу у Києві та Національної поліції. Як пізніше з'ясувалось, даною номаркою італійської реєстрації було викрадено на території Великої Британії, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. Інформація про залишки ліків у лікарнях відтепер буде відкритою для пацієнтів. Міністерством охорони здоров'я розроблено та видано новий наказ, який зобов'язує керівників медустанов оприлюднювати таку інформацію. А саме забезпечити контроль за розміщенням та оновленням на інформаційних стендах у лікарнях інформації про наявність лікарських засобів, зокрема придбаних за кошти з місцевих бюджетів. Які ліки є в наявності у лікарні, відтепер знатимуть всі охочі пацієнти. Міністерством охорони здоров'я розроблено та видано новий наказ, зареєстрований 11 липня цього року, який зобов'язує керівників медустанов оприлюднювати таку інформацію. Не всі лікувальні заклади насправді мають повноцінні сайти, повноцінні сторінки, на яких можна розмістити. Приховуючи це, Міністерство охорони здоров'я зробило інший крок, де зобов'язало на стендах в лікувальних закладах, це може бути приймальня головного лікаря, це може бути прийомний покій, там, де людина поступає, і там в зручному місці, там, де збирається достатня кількість людей, вони можуть подивитися цю інформацію. На думку фахівців, це хороша ініціатива. Спеціальні стенди, на стенді повинно бути розміщено, які є медикаменти, яка їх потреба, скільки надійшло і який є залишок, і чи є на сьогоднішній день ці препарати, яких людина може подивитися, їй потрібен такий-то препарат, чи він на сьогоднішній день. Я вважаю, що ця ініціатива Міністерства охорони здоров'я, вона на часі, тому що насправді громадськість цікавить наявність медикаментів, цікавить наявність їх використання, отримання за державними програмами і, власне, придбання навіть за позабюджетні кошти або за кошти обласного бюджету. Деякі медустанови вже розмістили такі інформаційні стенди, як, до прикладу, ось ця – міська дитяча стоматологічна поліклініка.
А ми виготовили стенд інформації для пацієнтів. Кожна людина, яка приходить в поліклініку, там може ознайомитися на цьому стенді, які у нас є ліки. І кожен тиждень ми обновлюємо перекись, люголь, пломбуючі матеріали, вата, бінти, марлі. Працівники департаменту охорони здоров'я Чернівецької облдержадміністрації розповідають, медустанови матимуть приблизно місяць, щоб впровадити нововведення. Наказ кінця липня 2017 року. Він на сьогоднішній день в стадії впровадження. Я думаю, що десь починаючи з перших чисел вересня, з останніх чисел серпня, ми вже будемо бачити результати і підганяти трошки ті заклади, в яких ми ще не будемо бачити таких стендів. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Відбулась прес-конференція начальника відділу з питань туризму Чернівецької обласної державної адміністрації Володимира Фурдиги, під час якої було анонсовано проведення проєкту «Море можливостей» на горі Томнатик. Детальніше у сюжеті. У рамках проєкту «Море можливостей» на горі Томнатик, який організований Чернівецькою обласною державною адміністрацією, відбудеться сходження на гору Яровиці, найвища гора Буковини. Також анонсовано виступи гуртів та інші культурні заходи. Пізніше ми спускаємося на гору Томнатик, колишня військова база, яка зараз, там є 5 куполів, які збереглися в хорошому стані, і один з куполів буде розфарбований у писанку. І біля цієї писанки буде сцена, буде виступи посадових осіб, і після цього, як ми урочисто відкриємо писанку, буде концерт. Основна мета заходу – це популяризація сучасного мистецтва. Тема того, що військові об'єкти можуть служити трошки для інших цілей. Тобто, що можна з них творити сучасне мистецтво, можна перетворювати оце уявлення військове в якісь зовсім інші сакральні уявлення, тобто змінювати сенс. Що зараз фактично дуже потрібно для того, щоб якось почало розсмоктуватися те, що відбувається в Україні. Сходження на гору Яровиці відбудеться 26 серпня. Микола Швець, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І до новин спорту. Розпочався міський молодіжний шаховий турнір з нагоди 26-ї річниці Незалежності України. Участь у змаганнях візьмуть більше 30 шахістів віком від 10 років та старше. Поспілкувався з молодими спортсменами Микола Швець. Це змагання серед юнаків і молоді. Ми його проводимо під орудою міського управління з фізкультури і спорту. От, десь близько 30 учасників тут бере, я точно 31-32. От, граємо щоденно по одному туру до 23 числа, щоб завершити під свято День Незалежності. Михайло Голибін – шаховий тренер ДЮСШ номер 1 та головний суддя змагань. Зазначає, що шахи потребують більше зусиль, ніж інші види спорту. Тут треба працювати. Це така річ, що вона потребує великої роботи. І цю роботу треба з школою якось суміщати. І це досить трудно. Трудніше, ніж, допустимо, якийсь вид спорту, де ти займаєшся фізкультурою і перегружуєшся з одного на друге. А тут тяжче, тому багато дітей зменшують свої зусилля, бо не вистачає часу, сил. Максим займається шахами більше року, проте вже здобув чимало досягнень. Спочатку не хотів займатися, мені тато сказав, піди на шахмати. Я попробував, пішов на самий перший турнір, мені сподобалося, я почав займатися, дивитися всякі відео, рішати задачки. З тих пір я вже виграв 5-6 турнірів. Турнір триватиме до 23 серпня. Микола Швець, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наразі це все на сьогодні, а більше новин читайте на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск чернівецького репортера. Отже, не пропустіть, а наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом «Чернівці». Хай щастить!